Мукачівці зібралися під стінами ратуші, щоб обговорити наболілі питання щодо життя у місті. Діалог хотіли вести з міським головою. Навіть написали йому лист з проханням прийти на мітинг. Але, вочевидь, мер часу так і не знайшов. Проте вийшли інші представники міської влади. Питань у громади було чимало. Чим займається відділ транскордонного співробітництва? Питання. Чому не залучено у місті жодного грантового проєкту? Ужгород розвивається, відповідно, садики, школи будуються за грантові гроші. Розвивається ХУС, розвивається Берегово. Чого Мукачево не представлено на міжнародній арені? Де наша підтримка національних меншин? Де будинок нацменшин? Чого не підтримуються громадські об'єднання? Можу дати відповіді на дані питання? Одне з основних питань, яке обговорювали вже не вперше, це доля спорткомплексу ДЮСШ, зокрема басейн. Вийшов заступник мера і Єленділ Іван Іванович, які сказали, що значить, на сесії міськради вони приймуть рішення, що виділити 200 тисяч лише на проєктну документацію, а не на ремонт. Це лише кошторис вони розроблять, а конкретно, коли вони почнуть робити ремонт і коли вони його мають запустити, ніхто нічого не сказав. Восени влада завіряла, що басейн буде працювати цього року. Однак, як виявилося, людей обманули. Прямо обманули, не дотримала влада слова. Міські чиновники запевнили, що він залишиться у власності міста і проданий не буде. Зараз ми почули офіційну точку зору про те, що даний об'єкт знаходиться і буде знаходитися у комунальній власності. Люди вважають, що обстеження та ремонт басейну можна було зробити напередодні відпочивального сезону і в разі потреби знайти кошти на його ремонт. Завдяки добросовісним платникам податків та зміненому законодавству у казні міста є достатньо коштів. Однак потрібно вміло ними розпоряджатися, вважають мукачівці. Заступник міського голови має на це власні аргументи. У минулому році ми планували зробити поточний ремонт басейна, щоб його запустити. Невже грошей не було? Але не грошей не було. Викликали експерта, наприклад, який у нас є. Це ви мали результати офіційно, обстеження, що його не можна використовувати. Басейн. Я вийшов, я вам пояснив. Ви просто два рази задаєте одне те саме питання. Також громадськість поцікавилася, чому влада не спілкується з містянами. Натомість отримали відповідь, що для цього потрібно формувати інформаційні запити. А були цивілізовані запити які, щоб ми це описали? Ви доводите, у вас кулуарно це проводиться. Не проводиться кулуарно. Шановний, віра! Час від часу мітинг супроводжувався вигуками «ганьба». Люди стверджують, що представники влади хоч і вийшли, але толку від цього насправді мало. Вибачте, сесія, можете на сесії. Ми питання задали, ми вам відповіли. Представники міської ради не змогли чіткі відповіді надати на запитання громадян міста. Люди кажуть, конструктиву з чиновниками було мало. Будинка школяра нема, будинка культури нема, будинок офіцерів так і не запускають. І якби останнє це було ДЮСШ, де би можна було віддати дітей на якісь спортивні для розвитку, для здорової молоді, але його нема. Багато чого було сказано, але, чесно кажучи, конструктивної відповіді, я думаю, не почув ніхто. Недопустимо. Ви є представниками влади, ви собі таке не можете дозволити. Якщо раніше була громадська рада при міськвиконкомі Мукачівському, тепер її просто не сформували, тому що знають, що там почують дуже негативні відгуки про себе і дуже незручні питання. Закінчувався мітинг скандуванням, які стали вже майже традиційними на цьому зібранні. Якщо ви не маєте мужності, то звільняйтеся. Що в театрі не було. А ви не в театрі, ви в міській раді. Там написано міська рада, не театр. Дивіться, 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 дивіться. Ганьба! Ганьба!